26 людей померло на Харківщині за добу від коронавірусу. Область за цим показником на третьому місці в Україні. Діагноз COVID-19 за добу, що минула, підтвердився у 155 жителів Харкова та області. На Харківщині майже вдвічі перевищений рівень захворюваності. Регіон знаходиться у жовтій зоні карантину. З початку пандемії у регіоні зафіксували більше 241 тисячі випадків захворювання на коронавірус. Не змогли подолати недугу понад 6190 жителів Харківщини.